Вранці митрополит Епіфаній відвідав Національний університет, Львівська політехніка, а опісля – Львівський університет імені Івана Франка. Наша студентська молодь потребує такої певної уваги з боку українських церков. Чому? Тому що наша молодь зараз настільки поглинута інформаційними технологіями, що нам потрібно робити все для того, щоб і моральні цінності панували серед нашої української молоді, виховувати її у патріотичному дусі. По обіді на Янівському кладовищі митрополит Епіфаній очолив заупокійну літургію. Так молитвою згадували львівських православних митрополитів, які поховані на Янівському цвинтарі. Хоча митрополит Миколай і не дожив до незалежності української держави, а митрополит Андрій брав безпосередню участь в розбудові Української православної церкви Київського патріархату, яка лягла в основу вже нашої визнаної помісної Української православної церкви. Також і преснопам'ятний митрополит Євсевій, який тривалий час тут трудився на Львівщині в сані священника, протоієрея, канцлера, ректора Львівської православної богословської академії. І на цьому святому місці спочивають ієрархи, які доклалися до будівництва православної церкви, зокрема в Галичині і взагалі автокефалії, також свій вагомий внесок внесли. Ось, і тому сьогодні ми поминаємо цих ієрархів. Ну, наприклад, якщо навіть згадати митрополита Миколая, це серед усіх ієрархів тодішньої російської церкви, це була людина українець, він був патріотом насправді і не заховував цього, він говорив українською мовою. Прийшли на Янівське кладовище вшанувати пам'ять і ті львів'яни, які особисто знали цих духовних осіб. Владику Андрія я знаю ще з дитинства, ще коли він був священником і настоятелем Преображенського храму. Знаю його з доброї сторони, як доброго архіпастиря, знаю його як доброго священника. Потім вже він став митрополитом. Він був не тільки для мене як духовний батько, але як ми ж з ним були сусіди. Тому я його дуже добре пам'ятаю. На завершення молитви на могилах представники духовенства запалили лампадки. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.